Важкопоранених і хворих дітей з України доправляє за кордон на лікування німецький парамедик-волонтер Марк Фрідріх. Транспортує пацієнтів своїм реанімобілем, який називає мобільним відділенням інтенсивної терапії. Аналіз крові, УЗД, відеоларингоскопія – все це можна зробити дорогою. Є також кювез та кисень. Коли я побачив по телевізорі інформацію про Маріуполь, пологовий будинок, де постраждали мами з дітками, я зрозумів – є потреба у допомозі новонародженим. Акцентую свою увагу на тому, що маленькі діти – це не дорослі, їм потрібне зовсім інше обладнання. Ті стандарти лікування, які є в Німеччині, я хочу застосовувати і в Україні, зокрема для новонароджених. Я загорівся цією ідеєю, зробив свій фонд «Ambulance for Kids». На початку року ми отримали подібний реанімобіль для надання допомоги новонароджених на базі машини «Фіат», який оснащений майже всім таким самим обладнанням. Перевага цього авто в тому, наскільки швидко можна його трансформувати під дитину будь-якого віку. Від періоду новонародженості до дитини-підлітка. Це машина-трансформер. Пацієнти нашої лікарні, тобто всі діти Вінничини, як в випадку потреби, можуть бути транспортовані за кордон. Марк Фрідріх – засновник і гендиректор громадської організації «Швидка допомога для дітей». Суспільному розповів, в Німеччині працював у відділенні інтенсивної терапії новонароджених і педіатрії. Від початку повномасштабної війни в Україні своїм реанімобілем транспортує важкопоранених і хворих дітей до Жешова, звідти літаком до Німеччини. За рік вивіз на лікування за кордон сотню маленьких українців. Серед них – 8-річний львів'янин Роман Олексів, який отримав 45% опіків тіла під час ракетного удару РФ по Вінниці 14 липня 2022 року. Наступне місто, яке відвідає Марк Фрідріх зі своїм реанімобілем, стане Київ.